Маневровий паровоз «Томас» захворів. Робітники намагалися його підлікувати, та дарма. «Треба, щоб Едвард оттяг тебе на завод», – сказав гладкий контролер. Томас відчув себе дуже нещасним. Потім гладкий контролер звернувся до Качура. «Ти допомагай Персі і Тобі, поки Томаса не буде». Качур зрадів. Він уже знав Персі, а невдовзі подружився з Тобі і Берті. Трактор Теренс теж привітав його радісно. «Гляди Томасові вагони», – порадив він. Качур був з вагонами дуже делікатний. Анні і Кларабель були вражені. «Які гарні манери», – казали вони одна одній. «Їздити з ним – справжнє задоволення». Коли Томас повернувся, Анні і Кларабель розповіли йому, як добре управлявся Качур. Томас так зрадів поверненню додому, що забув про ревнощі. На заводі Томасові поставили дуже тугий важіль гальм. Від цього здавалося, що в нього дуже міцні гальма, хоч насправді це було не так. В результаті він і його вагони часто проскакували платформу. Томас вважав, що це дуже ганебно. Поступово його машиніст і кочегар навчилися бути вкрай обережними. Та якось Томасів кочегар захворів, і замість нього поставили іншого. Кочегар швидко перевірив щеплення і пішов до машиніста та станційного чергового, котрі на платформі чекали пасажирів. Кочегар геть забувся про Томасів гальмівний важіль. Томас весело закипав. «Уже недовго», – подумав він, побачивши, що Генрі вже прибуває. Однак гальма у Томаса були неміцні, і він зненацька відчув, що його колеса почали рухатись. Він намагався стати, та не міг без машиніста і кочегара. Він спробував свиснути, попередити, та не зміг і цього. Кондуктор, машиніст, кочегар і пасажири всі зостались на платформі. «Стій, стій!» – пронизливо закричали Анні та Кларабель, проте Томас, маючи багато пари, продовжував рух. Тривогу передали по всій лінії – спинити втікача. До дії підготували гелікоптера Гарольда. Інспектор розробив план, і всі злетіли у небо. Нарешті Томас втомився. «Мені треба спинитись», – ледве дихав він. Наближаючись до наступної станції, Томас побачив, як приземляється Гарольд. Томас досить повільно їхав повз платформу, тож інспектор зміг діяти. За одну мить він ускочив у кабіну і натиснув на гальма. Нарешті Томас спинився. Обом і йому, і інспекторові дуже полегшало. Потім вони подякували Гарольдові. «Та не треба про це», – сказав Гарольд. «Завжди радий допомогти». «You must never let this happen again, Thomas». Wearily, Thomas agreed with him.